До обласної державної адміністрації журналісти їздять на засідання, брифінги та інші серйозні й важливі речі. Але не цього разу, коли керівники області зібралися привітати журналістів з професійним святом – Всеукраїнським днем журналіста. Хочу від щирого серця привітати вас з дня професійного свята, побажати, перш за все, здоров'я, добра, злагоди. І, безумовно, щоб в ваших новинах, які ви висвітлюєте, як можна було мирних новин, а менше сводок з військових полів, напевно, це було б непогано. Тому дай Бог, щоб ми повернулись до висвітлення позитивному і побільше в інформаційному полі у нас було позитиву. Ви завжди на фронті, журналісти. І саме тому напередодні свята Дня журналіста від імені обласної ради депутатського корпусу хочу вітати вас. Ви теж влада. Ви четверта влада. І завдяки вам в великій мірі ми, Чернігівщина, утримали і мир, і спокій в цей непростий час. Самими лише привітаннями не обійшлося. Журналістам, які найкраще проявили себе впродовж останнього року, вручали грамоти, подяки і нагрудні знаки. Не обділили і журналістів обласного телебачення та радіо. Втім, вони зізнаються, нагорода для них не головне. Головне, аби матеріал, який вийшов у ефір, був корисний людям. За що нагородили, я, чесно кажучи, не знаю. Я просто виконую свою роботу. Мабуть, за те, що я її просто люблю, за те, що ми там живемо на тій роботі. Про який матеріал, кажете, був найважчий? Не знаю, напевно, за останній рік вони всі важкі. Кожен день, щоденні хроніки, які ми робимо, вони апріорі важкі, тому що кожне слово треба вивірити. Треба добряче подумати над тим, яку інформацію ти подаєш, як ти її подаєш. Я думаю, що не я отримав нагороду. Нагороду отримала вся наша команда, телерадіокомпанія. Тому що лише спільними зусиллями, всією командою можна досягти якихось результатів. Я вважаю, що на медіапросторі Чернігівщини телерадіокомпанія досить потужно себе позиціонує. Ну і, звичайно, будь-яка нагорода, відзнака – це вже стимулює журналіста і, звичайно, з'являється натхнення працювати і досягати якихось нових горизонтів. Як не дивно брати інтерв'ю у своїх колег, ще й більш досвідчених та, як ви вже побачили, титулованих, справа непроста. Та й хвилюються вони більше, ніж інші. Головна відзнака – це не якісь офіційні визнання, а коли нашим глядачам, слухачам, читачам до душі те, що ми робимо, хтось щось цікаве для себе просто дізнався, хтось почерпнув якусь інформацію корисну, комусь, можливо, це ще допомогло вирішити якусь проблему. Це головна нагорода. Ця нагорода – це подяка всім тим учасникам програми «Інформаційно-аналітичний діалог», які були її гостями. До програми приходили люди, які мали якісь проблеми або могли розповісти про свої досягнення. Я щиро вдячна всім цим людям, які були учасниками програми. Сподіваюся, що у нас буде багато нових зустрічей, тобто це наша спільна нагорода. Говорили під час святкової зустрічі і про проблеми в українській журналістиці. Зараз ідуть складні, але потрібні зміни. Це роздержавлення державних ЗМІ. Це ті процеси, які все одно відбудуться і повинні були відбутися раніше. Чого вони не розпочиналися, як кажуть, невідомо, мабуть, нікому, але те, що зрушення є, це на краще. Вони болісні, на цьому шляху багато виникає проблем, невирішених питань, але це шлях, який треба пройти, бо це роздержавлення потрібно не колективам редакції газет, теле і радіо, не владі, це роздержавлення потрібне суспільству. Маємо й чим похизуватися. Декілька днів тому Ольга Конопаська-Плєхова повернулася з міжнародного телерадіофестивалю, що проходив у Польщі з призовим місцем за передачу «Інша країна». Буквально з понеділка на обласному телебаченні буде виходити серія матеріалів про те, як бідує у лапках Польща, живучи в Євросоюзі, аби і Україна побачила, що воно таке Євросоюз з виворітного боку.
ми були і в польських тюрмах, і в реабілітаційних центрах. Ми бачили, як польські українці за походженням українці, як вони піклуються про наших бійців, АТО, як вони допомагають Україні. Матеріалу дуже багато. Свято закінчилося, ледве журналісти повернулися на роботу. Підготовка до чергового випуску новин, перевірка зачіски та якості сигналу – все, як завжди, ми працюємо, аби ви отримували найсвіжішу та найдостовірнішу інформацію кожного дня. Дня доброго, п'ятниця, 5 червня, і цей день ми починаємо такими новинами.